посадових особи. Це прокурор Ковальської міжрайонної міськрайонної прокуратури Лопоха Василь Васильович і прокурор Луцького району, конкретно Насалов, скоїть посадові злочини, які полягають у тому, що кримінальні справи розслідувані відносно одного того самого фігуранта, це боярин Юрій Іванович. Тобто ви вважаєте, що Лопоха і Масалов неналежним чином там здійснюють процесуальне керівництво? Вже справа два роки, рік як розслідувана і два роки оперативно розслідувалася по крадіжці. На стадії вже оголошення підозри, міліція і слідство вбачає, що боярин є, йому потрібно підозру, а Лопоха не вбачає, все. Те саме зараз була історія по зберіганню боєприпасів, 263 частина перша, по тому самому фігуранту. Значить, було проведено обшук у селі Зміїнець, Ставково 24, вилучено боєприпаси у боярина, було оголошено йому підозру по даному факту. З тих пір, як справа попала з міськвідділу в Луцький район, то до боярина протягом останніх двох тижнів не було не то, що не застосовано запобіжного заходу. Його є оперативна інформація, що він до кінця місяця йому пообіцяли взагалі ту справу закрити. Ставиться питання, до яких пір пан Масалов буде наживати собі, кажуть, не знаю, які дивіденди, на тому, що він покриває таких злочинців. Такі як Масалов, Лопоха не повинні давно працювати в прокуратурі. 20% скоротше, те, що ви говорили. От вже перше є. Так, коли була зустріч, ви піднімали ці питання. Я дав доручення своєму апарату, щоб по області зібрали всі провадження, про які ви підняли, вивчили, мені доповіли. Я думаю, що до кінця цього тижня я розберусь в ситуації і вже якби в подальшому будемо приймати відповідні рішення